звати Ангеліна Карякіна, я з українського суспільного мовника. Дуже дякуємо вам за те, що ви знайшли час в цей неймовірно важкий час поговорити з нами, з європейськими і світовими суспільними мовниками в цей момент. Містер президент, thank you very much. First question. Перше питання. Як ви? Чи можете ви розказати про ваше особисте життя? Ми знаємо, це не про вас, та все ж ми б хотіли знати, чи ви добре спите, чи ви бачите свою сім'ю, чи є у вас час почитати? По-перше, як я? Відчуваю себе нормально. Я вважаю, що я не хворий і абсолютно здоровий. Здоровий чоловік, точно розуміє, що відбувається, точно приймаю рішення спокійно. Вважаю, що це важливо для нас зараз бути дуже виваженими. Міцність свою наші військові показують. Там також треба показувати баланс, залишатись міцними воїнами, захищати державу, при цьому показувати відношення навіть до ворога, показувати відношення людське. Мені здається, що ми це робимо, і це важливо. Ми також такі речі проговорюємо, саме що стосується людяності. Ми проговорюємо з головнокомандуючим, проговорюємо з командирами. Для мене дуже важливо, щоб люди бачили, що ми захищаємо нашу державу, але, ще раз повторюсь, з людським обличчям. Ми не катуємо людей. Ми показуємо, що ми готові захищати і не готові, скажімо так, вигравати, бо це не гра, вигравати будь-якою ціною. І тому показуємо різницю між людьми, які прийшли захоплювати нашу державу, які прийшли нашу землю. Ми бачили їх відношення до полонених українців. Ми бачимо у лиці відеозйомки чеченських бойовиків щодо того з їх погрозами і з їх відношенням до наших полонених, на жаль, диким відношенням. Ми також всі бачимо і показуємо це сьогодні світу, що що відбувається з звичайними людьми, не з військовими, з боку окупантів, які блокують міста. Як там люди, у них забирають їжу, воду тощо, не дають електроенергію. Навіть там, в тих містах, де це не постраждало від бомбардування, а там, де вони самі виключили, вимкнули світло тощо. Тобто для нас дуже важливо показувати, що наші воюють цивілізовано. Це дуже важливо. Що стосується... А почав про одне, закінчив про інше. І сплю нормально. Я завжди небагато спав, завжди у будь-які часи. Просто зараз більша концентрація на роботі і на тому, що ти робиш. І на словах, скажу вам відверто, так, вона більша концентрація, тому що багато речей залежить від тебе. Я хочу, щоб я давав тільки позитив, не в сенсі посмішок, а позитив від своїх кроків. І точно не хочу нашкоджувати тим чи іншим нашим громадянам. Люди важливі, тому що ви бачите, що сам народ захищає нашу державу. Це говорить, що це наш, якщо не єдиний, то найголовніший скарб і захист. Це і є наш Iron Dome. Це і є наш безпековий союз, це і є наш народ. Що стосується, чи читаю я? Чесно кажучи, художню літературу не читаю. Розумію і люблю, але розумію, що не можу... Першу сторінку я спробував, першу сторінку я читаю, на другій я вже думаю про те, що у нас відбувається. Потім я читаю наново другу сторінку, тому що не зрозумів, що я там прочитав. І потім переходжу на третю і знов забуваю. Тому що голова, мозок забит.
іншими процесами і іншими рішеннями. Розслабитись складно. Будь ласка. Україна проживає дуже тяжкі часи, але здається також, що вона об'єднана як ніколи. Як ви думаєте, ці історичні зміни, що відбуваються не лише в Україні, а й в усьому світі, чи, можливо, в Європі, що є центральним у цих історичних змінах? Що буде в центрі цих історичних змін або історичних випробувань? Я думаю, що правильніше сказати, що це неправильніше, я не порівнюю з тим, що ви сказали. Мені здається, що це саме велике випробування для всього світу. На жаль, це відбувається на території нашої землі. Я вам кажу, як громадянин цієї землі. Я б не дуже радувався, якщо б гинули люди на інших землях. Але ми це для нас це більш болісно, ніж іншим країнам, тому що ми тут, і це про наших людей, і у всіх сім'ях хтось воює, хтось постраждав, або хтось виїхав зі своєї домівки. Тобто всі постраждали і всі постраждають. Да, ну, я маю на увазі, коли будуть висновки. Мені складно сказати, що головніше, але випробування щодо міцності світу. Це випробування було в часи ковіду. Я чесно так це бачив. І саме багато речей, які були не публічні від нас і від мене. Від мене було мало публічності в цілому до цієї війни. Я мало виходив щодо публічності роботи з нашими лідерами іноземними. Хоча б проводили ми, і незадоволеність наша була великою спочатку ковіду, тому що я спочатку не міг отримати в нашу державу вакцини на рівні, ще раз говорю, просто на рівні рівності, да, серед людей і серед держав. І це б не просто б мене бентежило, я не міг нашкодити нашій державі через це і говорити про те, що, дивіться, у нас не так багато реально партнерів у світі. У нашій державі їх мало. І ми отримуємо дуже мало. І, на жаль, я повинен робити висновки, що нам прийдеться змінювати нашу політику на те, щоб максимально робити все самостійно. Максимально. Не знаю, як, тоді я говорив, я не знаю, як нам почати робити вакцини, яких там багато років, десятиріччя не розвивалось це виробництво в нашій державі. Я не про керівництво держави наше минуле. Я не про них всіх. Я просто, напевне, через те, що ніхто про це не думав, або про те, що інституції в державі нашій не працювали нормально. І у світі, і світ же був не готовий до вакцин і до ковіду. В принципі, весь світ не готовий до таких викликів, до таких ризиків випробувань. Але найстрашніше. І тоді на ковіді я вже зрозумів, що, не дай Боже, що станеться, як війна, ми можемо залишитись, ну, в колі небагатьох держав. В принципі, це і сталося. Ми єдине, що ми багато попрацювали, і є декілька країн наших реальних партнерів, і ми з ними працювали тихо щодо міцності і зміцнення нашої армії. Ми публічно не говорили про це. Багато, як ми готуємось, ми не готувались до війни, але через те, що ми з неї не могли знайти вихід, не виходили через те, що Росія не хотіла миру. Я кажу, у минулому не хотіла, вона і зараз не хоче, тому що зараз масштабна наступальна місія, повномасштабна вітчизняна у нас війна. Але, як кажу, в минулому, тому що як будь-який президент держави і будь-який громадянин держави, я хочу миру. І тому залишаю в своєму реченні саме минулий час, що в майбутньому може щось змінитися. Нам це важливо і потрібно. Тому об'єднаність, про яку ви кажете, чи як зміниться світ, світ зміниться, він вже змінився. Політики вже бояться своїх людей,
бояться соціальної відповідальності, бачать, що народи по-різному реагують, і в багатьох державах, в багатьох прикладах народи підтримують нас 100%, а лідери не на 100% через ті чи інші причини. Я не кажу, хто навіть правий, але це говорить про те, що соціальна, суспільна думка буде сильнішою за будь-якого лідера у світі. Тобто ми бачимо з вами зміни процесів, які ведуть до реального, не теоретичного, а практичного народовладдя. Народовладдя – це не революція. Народовладдя – це, перш за все, з'являється реальна влада. Влада людей і влада суспільства. І якщо ти хочеш бути лідером свого суспільства, тобі прийдеться бути лідером суспільства. Не командувати, що робити суспільство, а бути лідером. І жити з ними в одному дусі. Тому мені здається, що ось таке народовладдя у світі зараз відбувається, яке призведе до тих чи інших альянсів безпекових. Впевнений, у майбутньому будуть інші безпекові альянси. Це не значить, що треба з одного чи іншого союзу виходити. Це не означає, що треба руйнувати речі, які працюють. Ні. Просто люди хочуть спокою, миру, стабільності, а найголовніше – впевненості. Ось в цих випробуваннях – впевненості. Будь завтра ковід новий, будь завтра якась велика хвороба, не дай Боже, будь завтра війна, людина, громадянин, який живе, сплачує податки, який тут живе, народився, або він приїхав, який є просто громадянином світу, і він фопіс. І ця людина повинна знати, що вона має бути захищена в цій державі. І якщо вона виїхала в іншу, вона буде там захищена, що вона не постраждає. Тому, мені здається, ось перед таким випробуванням стає світ. Він або прийме цю модель і прийде до таких союзів тощо, або буде зміна багатьох лідерів світу, і їх суспільство будуть знаходити для себе саме таких людей. Таких людей. Межі компромісу, до якого Україна готова в умовах відкритої війни Росії проти України, в умовах вбивства цивільних, в умовах регулярних ударів по всій країні. Чи розглядаєте ви можливість відмови України від євроатлантичних прагнень, від НАТО? Я би підійшов до цього питання, навіть як в важкій атлетиці. Є декілька підходів. Да. Я не вважаю, що можна одразу підійти до 200-кілограмової штанги і її підняти. А у нас вона сьогодні більше, ніж 200-кілограмова, тому що на вазі все життя людей, Росія – сусід, воююча країна тощо. І ми хочемо, і є НАТО, і є в Конституції наше прагнення, і є неоднозначність НАТО з точки зору бачення нас в альянсі, і є однозначність деяких країн, які нас бачать тільки там і тільки з ними, і є там, не знаю, третина країн, як мінімум, які нас не бачать. І публічно не бачать. Деякі з них вже публічно не бачать. А більшість боїться публічно про це говорити, тому що знов-таки повертаємось, робимо відсилку до минулого запитання, тому що вважають, що суспільство буде тиснути на них. Тому я вважаю, що треба розділити на декілька підходів до цього сталевого випробування, до цієї ваги. Перш за все, знайти формат, в якому мати порозуміння в цілому, чи Росія
хоче зупинити війну. Бо ми можемо про все інше, навіть як сказати, не дійти до цього. Да? Чи вона, в принципі, хоче, і чи вона спроможна це зробити. Да? І якщо ми з вами зрозуміємо, що вона спроможна це зробити, бо у неї будуть проблеми через багато речей. Санкції, внутрішній тиск, воююча країна, порожні полки та в магазинах. Да? І зміна може бути у них, зміни політичної верхівки тощо. І ми розуміємо, що всі ці речі, які через їх війну проти нас, які запустили ми і західні партнери, всі разом, спрацювали як, знов-таки, перший крок. Крок того об'єднання, який потрібен буде у світі, об'єднавшись в цілому, можна зупинити будь-якого агресора. Так? Тому в цей момент, я вважаю, що до кінця цей момент, без моєї зустрічі з президентом Російської Федерації, у будь-якому форматі, ще раз повторююсь, і я його повторював і пропонував декілька років. Я вважаю, що без цієї зустрічі до кінця ви не зрозумієте реально, на що вони готові заради того, щоб зупинити війну, і на що вони готові, якщо ми не готові на ті чи інші компроміси. Це дуже серйозні речі. Скільки вони коштують, скільки людей вони коштують, скільки вони коштують територій, я не можу сказати на сьогоднішній день. Знаю тільки одне, що втрату нашого населення нам не пробачить історія. Втрату нашого народу не пробачить нам наша держава. Але і втрату наших територій нам не пробачить наше майбутнє покоління. Скажуть, а за що ми воювали? Ми розуміємо, що у нас є такі ж самі виклики внутрішні. Тому що ми сьогодні об'єднані однією державою, населенням. Влада, народ. Народ став владою, влада стала народом. Це прекрасно. Прекрасно, немає цієї бюрократії зайвої. Ми всі в одній емоції. Ми всі знаємо, хто друг, ми всі знаємо, хто ворог. І влада припинила політичну і дипломатичну тишу, яку я ненавиджу спочатку, з першого дня моєї роботи. Я хочу точно, щоб наші люди знали, де ми. Хто друзі? Хто сумнівається? Я не кажу, що у нас вороги на Захід. Ні. Просто є близькі люди, які на все готові заради нас. А є ті, які не готові. Ось і все. І тому важливо, коли ми говоримо про ті чи інші компроміси, це вартість цих компромісів. Я сказав, коли став президентом, ми не можемо віддати більше ні однією ділянкою нашої землі. Ми повинні зробити все, щоб Донбас і Крим повернувся. Це не банальності, про це думають і вірять всі наші люди. Питання часу – так. Коли ми можемо зупинити цю війну зараз – це питання. Питання. Я вважаю, що не треба кидати і Росії, і гучних фраз. Вони ні до чого не призведуть. Не мов, у нас є ультиматум, ось є пункти, виконуйте, і тоді ми закінчимо війну. Це неправильно, ні до чого не призведе, ні до якого результату. Питання не в мені. Питання знов-таки в тому, ми повертаємося в тому, що люди і влада об'єднана. Ми всі не зможемо це зробити. Не можна ультимативно. Ультиматум не зможе зробити, виконати Україна. Ось і все. Просто ми не зможемо це фізично. Ми втратили людей. Тобто, як це ти можеш? Ну, як ти можеш зробити? Тобто, треба нас всіх знищити, тоді їх ультиматум буде автоматично виконаний. Наприклад, віддайте нам Харків, да? Наприклад, віддайте нам Маріуполь, віддайте нам Київ. Ні Харків, ні маріупольці, ні кияни, ні президент, ми не зможемо це зробити. І ми навіть це бачимо в окупованих містах, в Мелітополі, Бердянську, в цьому направленні. Так, коли вони заходили, люди не віддають їм.
Вони піднімають прапор, люди знімають. Вони вбили людину. Да, люди сховались, в ніч прийшли, зняли прапор. Ну, ви, що ви хочете? Всіх нас знищити. Тому я й відповів. Ми можемо виконати ультиматум тільки, коли нас не буде. Тобто, ви можете автоматично захопити це місто, але ви там будете жити самі, працювати самі, тому що люди або підуть з міста, або ті, хто зможуть не піти, не підуть і будуть воювати до останнього. Тому ультиматум – погана річ, тому що вона веде до геноциду і знищення українського народу. Тому що ми так заряджені зараз. Тому діалог. А ми за мир, я це ще раз повторю, навіть яким би складним він не був, він краще війни. І навіть незважаючи на те, що ми ненавидимо ці війська, які знищують нас і вбивають наших людей, і їх політику, нам все одно, якщо ми хочемо мир, треба сісти і говорити. Правильне слово – домовлятись. Домовлятись, тому що прийдеться. Але домовлятись, а не виконувати ультиматум. Це важливий момент. В діалозі можна знайти компроміс. Для мене будь-які компроміси, вони в часі. В цілому, в часі. Тому що, ви знаєте, зараз ця ненависть буде до кожного слова, до кожної вимоги, до кожного курсу, до кожного гаранта безпеки, до кожного, розумієте, да? Треба, щоб пройшов час. Тому спочатку люди, якщо вони хочуть закінчити війну, припиняється вогонь, виводяться війська, президенти зустрілись, домовились, що війська виводяться, що є ті чи інші гарантії безпеки, тут можна знайти компромісні речі, є ті чи інші гарантери нашої безпеки, а вони повинні завтра сказати, що вони Україну беруть в НАТО, не гратися більше з ним, або сказати, ми зараз не беремо, що є правда. І вони самі розуміють, що вони не хочуть воювати з Росією, тому вони нас і не беруть. Відповідь ж дуже проста. Ми ж всі вже розуміємо. Нас не беруть, тому що бояться Росії. Ось і все. І нам треба заспокоїтися цим, сказати, що окей, інші гарантії безпеки. Є країни, члени НАТО, які хочуть бути гарантерами нашої безпеки, які, на жаль, не можуть нам запровадити 100% членство в Альянсі, але готові робити все те, що повинен був би робити Альянс, якщо б ми були членами Альянсу. І я вважаю, що це нормальний компроміс. Він компромісний для всіх. Для Заходу, який не знає, що з нами робити в питанні з НАТО. Для України, яка хоче гарантії безпеки, і для Росії, яка не хоче розповсюдження далі НАТО і каже, що у неї з країнами НАТО, з Заходом, були такі домовленості. І тому ось в цьому треба знайти компроміс, тому що це буде точка в закінченні війни. Для Росії це ще не точка. Вони в цьому листі, там, публічному, я не знаю, від кого він йшов, я вже не пам'ятаю, від міністра закордонних справ, чи від, я не пам'ятаю, да. Ну і, в принципі, президент Росії, він також все це говорить. Да, припинити з нами говорити фразами денацифікації тощо. Про це ми одразу сказали, що це звучить ультимативно, і ми це не сприймаємо, тому що як тільки нас будуть звинуватувати в нацизмі, люди, які йдуть кроками нацизму, ми не зможемо це сприйняти. І тому публічна риторика може бути будь-яка, це право кожної держави на цьому світі, але в юридичній риториці цього не буде. Пане президент, уточнення, а в цій розмові про компроміс Крим і Донбас де? Далі, тому я кажу про підходи. Я зараз закінчу. Я вважаю, що це дуже важка історія для всіх. І Крим, і Донбас. Буде для всіх. І щоб там знайти якийсь вихід, треба зробити перший цей крок. Про який я сказав. Гарантії безпеки, закінчення війни. При цьому домовитись, що ми вирішуємо питання тимчасово окупованих територій. Ми повинні їх вирішити, але після цього.
Чому? Тому що все дуже гаряче, як я і сказав, дуже гаряче. І тому закінчиться цей блок закінчиться, і після цього блоку, будь ласка, давайте говорити. На першій же зустрічі з президентом Росії я готовий піднімати ці питання, вони актуальні, для нас вони важливі, про окупаційні території. Але я впевнений, що це рішення буде не в цю зустріч. Тому що є, як вам сказати, якщо бути повністю відвертим, то і в питаннях гарантій безпеки ми з вами будемо мати, говорити про конституційні зміни, зміни українського законодавства. А якщо ми будемо про це говорити, то це у будь-якому випадку буде вирішуватись не тільки президентом, буде вирішуватись, це достатньо довгий процес, і буде вирішуватись і Радою, і народом України. І коли я говорю народом України, в принципі, в цих negotiations з Російською Федерацією, в усіх цих блоках, ми все одно прийдемо, я пояснював цим групам, я не зустрічався з російськими групами, але з нашими групами, які ведуть там перемовини, я їм пояснював. Дивіться, коли ви говорите про ті чи інші зміни, і вони можуть бути історичними, вам ми нікуди не дінемось, ми прийдемо до референдумів. Народ буде, народ повинен буде сказати і дати відповідь на ті чи інші формати компромісів, про які ви сказали. А ось якими вони будуть, це вже питання нашої розмови і розуміння між Україною і Росією. Тому у будь-якому тут на що готовий піти президент, я готовий тільки на я готовий піти на все, якщо моя ця хода буде разом з нашим народом. Тільки так. По-іншому не буде. Ми об'єднались нарешті повністю. Я не хочу жодному разі, не хочу розколоти нашу державу, і для мене це дуже важливо. Але є якісь речі, які там щодо риторики, щодо відношень до меншин, тощо, те, що піднімається, і піднімається нашими сусідами, і не тільки Росією. Я вважаю, що такі речі, про такі речі ми можемо домовитись, і вони повинні бути, вони просто повинні бути людськими. Не можна вимагати, наприклад, що дивіться, у нас є, у вас є така меншина, да? Ми називаємо вже це не меншини, якщо можна казати, а спільнота. Да? Але і кажуть, наприклад, що ось була у них там школа, вони розмовляли, ну, наприклад, угорською мовою, російською мовою, у нас їх багато. У нас багато сусідів, то щодо дзеркального відношення або дзеркальної поваги, про такі речі ми говоримо. Я вважаю, що це речі нормальні. Якщо людина, та чи інша спільнота хоче ту чи іншу школу мати в Україні, вона повинна знати, що така сама школа для українців буде в столиці їх держави. І це моє відношення до того, коли кажуть, ось у вас там щось питання релігії нам закидують Росія, церкви. Я, в принципі, не хочу в такі питання входити. Я вважаю, що віра, релігія – це особисте кожної людини. Але якщо ми будемо говорити щодо дзеркальних відносин і дзеркальної поваги з усіма сусідами, не України з Росією, а з усіма сусідами, тому що у нас є різні випробування, і можуть бути різні випробування. Ви знаєте, які у нас є речі на Закарпатті, да? Речі, непорозуміння. А зазвичай непорозуміння призводять до ескалації, як ми бачимо з Росією. А потім до повномасштабної війни. І тому для мене важливо, якщо ми будемо піднімати такі теми гуманітарні, вони повинні стосуватись всіх сусідів України, всіх без виключення і тільки на дзеркальній повазі. Тільки так. I'm sorry, I'm too long in one question. You have to stop me, that's it. I can, but you can just I interrupt you? Yes. Okay.
Please again, interrupt me. It's okay. About the European leaders, you're asking for more help. Yes. Okay, from them. What in your opinion? Every day. Every day. Every day I have contacts. Every day. I don't know if they are tired of me. I don't know. You can ask them directly. But I love only one thing that I have, that I'm not only special connection. Yes, government connection. I have WhatsApp and some others. We are speaking with some leaders each day. How many world leaders do you speak to every day? Every day, 10, about 8, 10. Wait, who is your prefer? Prefer? I don't know. I can tell you with whom I have too many connections. Not too many. I mean, not too many. To be understandable, rightly. I have a lot of connections with Duda, Andrzej Duda. I have many connections with Macron. I have many connections with Boris Johnson, with our, I think, Baltic countries. Okay. So okay. All are your preferred? It's like children. Whom I prefer? With my wife. Okay, so sorry. Тільки їх готовність, я не можу сказати, я просто після того, як я вам сказав прізвище, я боюсь, що ви зараз мої слова будете відносити до цих лідерів, я не хочу. Я маю на увазі їх готовність боротися проти Росії, але хочу... Fight, it's not about war, just a second. That's why I said I want to be understandable very well. Перше, ніхто не воює з руським народом. Важливо розуміти. І ніхто не воює з Росією. Вони сюди прийшли і вони воюють з Україною. Це важливі речі. Ми конкретно воюємо проти російських військових, солдат і офіцерів, які тут. Наші війська не зайшли на їх територію, незважаючи на те, що вони відкрито сказали про вторгнення. Тобто ми не воюємо з ними там. По-друге, ми не воюємо з простими людьми, і взагалі там є багато людей, які бояться. Я зараз перейду до Європи, ви зрозумієте, це пов'язані речі. Люди, які в Росії, вони бояться. Бояться вийти на площу. Бояться зайвий раз вийти в соціальну мережу і сказати підтримати Україну. Вони бояться втратити роботу, втратити та будь-що. Будь-що. Так ось. В цьому настрої живуть і деякі європейські держави. В цьому настрої. Тому, коли я говорю, не боятись воювати, ти ж воюють військові, не воюють звичайні люди. Європейці можуть воювати санкційно. Вони зараз почали санкційно. Воюють блокадою їх економіки бізнесу для росіян. І воюють дуже сильно в дипломатії. Ось тут важливо. Ми з вами не бачимо дипломатію, в якій вони існують. Європейські лідери повинні почати воювати. Вступ України в Євросоюз – це війна. І це війна. Для цього не потрібно брати зброю. Росія не підтримує Україну як частину Західного світу. Ось і все. Вони бачать нас частину пострадянського життя або радянського життя. І це і є війна. But do you understand that the Europeans don't want to be at war with the nuclear state
And isn't it, maybe it's an act of courage to make that decision and not to participate. Courage? Можливо, вони, те, що вони не беруть участь у війні з Росією, бо вони бояться ядерної держави, це навпаки для них акт сміливості. Що вони так вирішили? Вирішили не боротися, це акт сміливості? Питання таке. Це точно не так. Це точно не так. Уявіть собі, ми сусіди з Росією довгий час. І ви навіть не уявляли, що буде повномасштабна війна. Не уявляли до 14 року. Навіть яка люди, науковці, історики, вони казали, що є ризики через ті чи інші прагнення Російської Федерації повернути Радянський Союз або ще щось, але не уявляли. І вона почалась. І руськомовні селища, які вздовж кордонів Російської Федерації, сьогодні ненавидять російського солдата, тому що вони знищені. Це про захист російської мови. Я вам говорю про те, що ще вчора, умовно вчора, в 2014 році, коли щось говорили про те, що мова державна українська, а хтось говорив, давайте робити російську другу мову, ці містечка вони підтримували Росію в деяких закликах. Сьогодні вони ненавидять російського солдата. Тому, коли ви кажете, що сміливість в тому, щоб не робити такі кроки через те, що є загроза нюкліар і так далі. Да ні, ви просто одного ранку ви просинетесь, ви зрозумієте те, що зрозуміли ми. Просто почалась війна, буде пізно. Європа повинна робити все, щоб Росія відчувала себе не володарем світу. Сьогодні це можливо. Українська армія зупинила другу у світі по кількості армію. Українська армія зупинила. Це говорить про те, що ні, не треба знищувати народ російський. Це помилка. Це, до речі, зараз їх там всередині інформаційно накручують, що це виклик до Росії, до російської мови. Це неправда. Вони там в рабстві. Багато людей просто бояться їм сказати. І це буде вибух у них внутрішній. Вони повинні обмежувати потужність Російської Федерації, не давати можливості їм заробляти на зовнішніх ринках, виводити їх бізнес, робити їм так боляче, як боляче нам. Тільки ми у підвалах, без води, без їжі, підприємства не працюють, ми не можемо вийти з вами прогулятись по Києву вечірньому, як це було, зайти в ресторан, нехай вони це відчують. Але не бомбити їх, не ракетами, не знищувати націю. Містер Президент, do you invite European leaders? And which one? Містер Макрон, містер Шольц? Ми... In Kyiv. Do they have to do the trip to Kyiv? As Mr. Mitterrand did the trip to Sarajevo. А з Еммануелем... Чи ви запрошували вже його до Києва? Да. And any other European leader? По-перше, приїхали прем'єр-міністри. Вже були прем'єр-міністр був в Чехії і в Словенії був по Польщі, Моравецький був. Вони втрьох приїжджали. Гітанас мені говорив неусєда, що він хоче приїхати. І також піднімали це питання декілька лідерів. Мені здається, Еммануель також говорив, що він думав про це. Дивіться, я не можу. У нас... Я вважаю, я не хочу їх зараз просто в ефірі підставляти. У нас війна. Це їх вибір. Я одразу скажу, давайте я скажу так, як говорить нам НАТО. Двері відкриті. Okay. You were a comedian. You were not prepared for this war. So how do you cope with that? Everybody is asking in Europe this question, you know. Я громадянин України. Мені здається, що громадяни України, незважаючи на професію, просто до цього готові.
Не всі. Не знаю. Я не думаю про це. Для мене це більше не проблема. Who is inspiring you today? Is it a historical figure or somebody inspiring you? Ну, сьогодні наші люди. Номер один. Номер один. Я фанат народу України. Я фанат народу України. Тому це мені круто. Я не знаю, мені здається, що раніше, якось, коли ми дивились, були маленькими і дивились голівудські фільми, і коли там хтось показував паспорт громадянина Сполучених Штатів, і це було дуже круто. Я думаю, що для громадян Сполучених Штатів це круто і правильно. Ну, якось у нас не було такого відношення до нашого паспорта, що ми там... Ну, я громадянин України, окей. Сьогодні я, якщо можна десь там показати, я б задоволений. Але як настав час, що ми всі дуже сильно пишаємось навіть нашим паспортом, всім, що є українське, так на тобі, ми перейшли в цифрову державу, і тепер у нас є Дія, і тепер не треба носити ці паспорти, а достатньо ходити з телефону. Mr. President, you mentioned open doors. Were you happy when you saw those three prime ministers in those open doors when they came to Kyiv? Yes. Was it important for you? Very important, and it was signal from them. So I didn't speak with any one of them. I didn't speak before. I mean, before their visit. Тобто, а вони приїхали, мені сказав прем'єр-міністр нашої держави Шмигаль Денис. Він сказав, що дзвонили прем'єри, і вони кажуть, що ми хочемо втрьох приїхати. Я сказав, я тільки підтримую. Це звучить сміливо, звучить круто, і це про дружбу якраз. Це ж про партнерство. Ми сьогодні говорили, що повинні люди робити, як вони повинні люди. Я думаю, це частина тієї відповіді, що не боятися Росію, я сказав, але їх приїзд – це також про це. Вони не боялись, вони приїхали, вони нас підтримали. Вони мені були набагато... Вони стали для нас набагато більшими лідерами своїх держав, ніж коли я їх бачив в кроватках і в костюмах до цього. Тому що питання було не в чому вони, а коли вони і де. Все треба робити вчасно. You mentioned fear. Let's come back to the very first night. Were you worried when you thought if you should stay or leave Kyiv? У мене було, чи були у мене думки про те, що залишитись чи поїхати. Не так відбувалось просто. У мене був не такий вибір. Я вам поясню. Мені всі сказали, що мені треба терміново виїхати. Всі. Працювали як всередині нашої держави, деякі органи, скажімо так, через них ці сигнали вони отримали від і наших партнерів тощо. І я впродовж там трьох днів мав там, не знаю, кожні 10-20 хвилин дзвінок, меседж або ж заклик до того, що я повинен терміново виїхати, і є люди, які зі мною прийшли, і тощо. Багато речей, багато різного було. Не можу навіть вам сказати всі мої зустрічі. Чесно кажучи, щодо цієї тематики з різними людьми, ще до початку війни у мене був цей заклик. You did the very famous video, Ja tut, Schmihal tut. Was it an improvisation? Of course. Which became strategical communication afterwards. No, це була не стратегія. Мені це було неприємно через те, що ми знаходимось тут, ми поруч з нашими людьми.
ми всі разом, і просто неприємно, що постійно кажуть, що ми кудись виїхали. Я кажу, нам треба вийти, хоча б показати, де ми знаходимось. Тому що якщо ми будемо тільки в стінах офісу, ніхто не повірить. Ми вийшли і сказали, ми тут, ми всі тут. Так і є, ми всіх не показали. Нас набагато більше. Every day is bringing really horrific pictures from all around Ukraine, more and more bloodshed. Is it pushing you to make a compromise, or is it hardening you to continue in your fight? Складно відповісти. Дуже складно. Я деякі речі. У нас різне відношення до всього. У мене і у президента, який війною пішов проти нас. Наприклад, у 7 ранку я говорю з головнокомандувачем і розбираю, де кого ми втратили. Скільки людей, дітей, військових, скільки під завалами, скільки ми знаємо точно, скільки ми ще не знаємо. І щоб робити висновки про ті чи інші компроміси, я хочу бути на місці тих людей, яким зараз дуже погано, які в Маріуполі чи в підвалі тощо. Тому я хочу все це знати детально. І якщо мені буде так боляче, як їм, і то мені так не буде боляче. Тому що коли в тебе не стріляють, в тебе не стріляють. І я думаю, що тільки так я можу бути адекватним. Адекватним, приймаючи ті чи інші рішення. Можна бути, у нас єдина країна, але ми повинні точно зрозуміти, що людина, люди, вони такі самі українці, але ми точно з вами знаємо, що люди, які в Маріуполі, не все те відчувають, що відчувають люди в Києві. Люди, які, наприклад, у Львові, наприклад, також живуть трішечки зараз іншим життям. Ми всі об'єднані, ми всі одна країна, але ми точно розуміємо, що ті в підвалі в Маріуполі, без їжі і без води, в цьому не винні українці із Києва чи із Львова, ми розуміємо мене, да? Але вони і там в підвалі. Ми тут з вами, ось тут, да, стріляють, на жаль, є втрати, але ми так сидимо. І ми їли сьогодні. А люди, наприклад, там, у Львові, вони можуть, так, там є, також були постріли, але вони можуть прогулятися вулицю, наприклад. Да? І тому на все це ми всі по-різному дивимось. І на кроки, і на компроміси. Ті, що в Маріуполі, вони до чогось вже не готові, вже не можуть терпіти. Ті, що в Києві, розуміють цей приблизно баланс. Ті, що десь далеко, на Західній Україні, слава Богу, що там немає того, що в Маріуполі. Слава Богу. І не дай Боже, що було так. Нам достатньо трагедій такі. А вони там, думаю, більш радикальніші. Ну, в нормальному сенсі слова, да, цього. Тому що, тому що не вмирають постійно поруч з тобою. Діти твої не вмирають. І тому я, щоб робити ті чи інші висновки, повинен мислити не як в Маріуполі, в Києві або у Львові, а мислити, розуміючи все. Для нас не можна втратити суверенітет. Просто тисячі людей загинули просто так.
Ну, я вам, я, чесно кажучи, от, наприклад, Росія, наприклад, ми чули сигнали. Росія сказала, що давайте так, значить, десь був сигнал. Ось куди ми дійшли, там на сході, на півдні, да? Ось ми там, куди ми дійшли, давайте ми тут стоїмо, і ось це буде там, деякі міста будуть наші території, наші нові території, згідно якихось своїх там світовідчуття. Це втрата для нас, це втрата людей і втрата суверенітету. По-перше, вони, ну шкоду, ми бачимо з вами результат. Ми бачимо, що у нас, наприклад, Волновахи більше немає. Просто немає, немає, немає. Гостомелю майже немає. Деяких міст, деяких міст наших немає. Вони застосовували різні ракети, різну дальність, різні крилаті ракети. Вони їх застосовували також з різних територій, треба сказати, і з Росії, і з Білорусі. І Білорусь це визнала. В принципі, Лукашенко ж офіційно сказав, що вони, да, було декілька ракет, щось таке він сказав, я вже не пам'ятаю. Але це точно, ми це постійно бачимо. Використання, і не існувало, я не пам'ятаю всі деталі, можемо передати вам всі деталі, де, що вони і коли використовують, але це відбувається, в принципі, щоденно. Просто щоденно вони кидають заборонену, користуються забороненою зброєю, користуються забороненою конвенцією зброєю і ракетами, і відношення до, я вам скажу, до полонених, те, що ми знаємо, і те, що наше суспільство не бачило, тому що деякі речі просто, ну, просто людям не можна показати. Ми говоримо про те, що ці хлопці, на жаль, вбиті. Але ми не можемо вам навіть показати, як це відбулося. Тобто ні про які конвенції і правил не існує. І тому що у них там, у них же не тільки їх військові, там є молоді люди, ви знаєте, там є курсанти, є бойовики, є вагнеровці, є бойовики Росгвардії, є чеченці, які, наскільки мені відомо, які входять в той чи інший склад Збройних сил Росії, а є, які не входять. Ну, дивіться, вони зараз з усіх напрямків стягують, з багатьох напрямків, повірте мені. Із сирійських тощо. Вони стягують з багатьох напрямків. Не вистачає. Тому там немає правил. Немає. Там є підвали, там є багато речей дуже неприємних, які не пов'язані з будь-якими правилами війни. Проваляться ці перемовини, про які ви говорили, як підхід, да, то є ризик Третьої світової війни. Що ви мали на увазі? А потім друге. Що я мав на увазі, це значить, що все ж таки він і не збирався закінчувати цю війну, що його плани Україна – це як проміжок до того результату, про який він говорив, щодо піти далі на Європу, перш за все забрати Балтійські країни, ті країни, які входили до Радянського Союзу, а також до інших країн, в яких була радянська армія, де Радянський Союз мав вплив. Я це говорив і нашим партнерам, і пану Шольцу говорив, що ви можете отримати
ви можете отримати на кордонах російських військових, якщо вони підуть. Але ми точно розуміємо, що це точно Третя світова війна тоді. Ось про що я. Я сказав, що якщо проваляться наші з ним перемовини, це буде точно говорити, що він не випадково ставить такі умови, від яких Україна повинна відмовитись. Тобто поставити все це питання, це ж просто такий, ну, знаєте, такий капкан. Щоб поставити такі умови, щоб ми не змогли погодитись для того, щоб потім сказати, так, я ж пішов, я ж, вони просто не захотіли миру. Потім пішов, як тільки він буде, якщо буде, і, використовуючи всі свої сили, тощо на кордонах з країнами Європи чи країнами складу НАТО, це буде Третя світова. Багато всього хочеться сказати. Важливо, точно ця картинка за вікнами зміниться. Спочатку зміниться на наших військових, і всі будуть радіти. А потім вона, а вже ж, зміниться на мирне населення, на звичайних людей цивільних, тому що, ну, жити треба, розвиватися і дивитись в майбутнє. Тому я їм бажаю, щоб вони за вікнами своїх побачили дітей і онуків, а це значить побачити майбутнє нашої держави. Дякую. If you were going to meet with Mr. Putin in 10 minutes. In 10? Yeah, why not? In Kyiv. What would you do? What would you tell him? What would be your first sentence? Тут не буде ніяких закликів і історичних промов. Я буду дуже детально з ним проговорювати всі-всі питання, не залишаючи можливості до майбутніх ризиків нашої держави. Я буду намагатися пройти все, що бентежить і чим не задоволена Російська Федерація, і скажу все, що думає український народ. Детально, якщо у мене буде можливість і у Росії буде бажання ще раз, то ми пройдемо всі питання, повірте мені. Вирішимо ми їх всі? Ні. Але шанс, що частину зможемо, хоча б зупинити війну і вирішити частину питань. І зрозуміти, що без вирішення неможливо. Знищуючи нас, він точно знищить себе. І я не хочу, щоб ми увійшли в історію як герої і як нація, якої немає. Я не хочу цього. Мені, як президенту, я не хочу такого героїзму для українського народу. І близько не хочу. Але вони, якщо будуть знищені, у них навіть і героїзму не залишиться. Mr. President, this is the biggest refugee crisis in Europe since the Second World War. 10 million people left their homes inside Ukraine, 3.5 million people are abroad. What would be your message to those people who are abroad and to people and countries who took them in? Тільки одне, щоб захистити себе, щоб захистити своє, навіть сучасне, а не майбутнє, всім треба стати українцями на деякий час, стати, просто, знаєте, як бути в нашій шкірі, це відчути, що просто це війна, і ти можеш втратити все. І своє життя, і все, що тобі дорого. Відчути це, відчути цей біль, не страждати за нас. Не треба просто страждати. А просто, коли ти відчуєш, зробити все, що ти можеш, щоб цього не було. Тому що ти для себе це робиш. Кожна людина, що б вона не робила, бо люди, вони по суті своїй, ким би вони не були, вони все одно люди, які думають перш за все про себе, про своє життя. Тож пусть щось зроблять для себе, для свого життя. Стануть українцями. Дякую.